Ну і правоохоронці нагадують, що в Україні передбачена кримінальна відповідальність за поширення інформації про роздачу повісток у соціальних мережах. Відтак, якщо на тій чи іншій сторінці міститься інформація про вручення повісток у певному районі із прикріпленим відео чи фотоматеріалами, то такі дії розцінюють як перешкоджання діям ЗСУ. Адміністраторам таких пабліків загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.